В Apple презентували найшвидшого робота розбирача айфонів. Головне завдання Дейзі безвідходне виробництво. Робот розпізнає 9 різних моделей телефонів та розбирає 200 смартфонів за годину. Деталі від утилізованих айфонів використовуватимуть у нових моделях. Також компанія оголосила про акцію до Дня Землі. Кожен, хто здасть свій мобільний для утилізації, може бути впевненим. Apple пожертвує певну суму. В Фонд, міжнародне товариство збереження природи. Компанія Стіва Джобса одна з небагатьох, хто піклується про екологію. Нещодавно вона перейшла на сонячні батареї для всіх своїх офісів і продовжує боротися за утилізацію електроніки. До Дня Землі відомий американський олімпійський рекордсмен з плавання Майкл Фелпс вчить людей економити воду. Вода настільки велика та важлива частина мого життя, що займатися підвищенням інформування населення про необхідність економії цього ресурсу для мене не тільки велика честь, але й радість. У партнерстві з гігантом побутової хімії Colgate, плавець знімає ролики, на яких демонструє, як свідоме використання води може зменшити її витрати. Чи знаєте ви, що якщо закривати кран з водою, поки ви чистите зуби, то можна Зберегти до 15 літрів в день. Понад 70% населення Землі має проблеми з постачанням води. Це більше 4 мільярдів людей. Наса планує знову відправити людину на місяць. У бюджеті організації на наступний рік закладені кошти для такої операції. Науковці хочуть здійснити нову місію за допомогою супутників та роботизованих апаратів, що будуть виготовлені приватними компаніями та університетами у співробітництві з іншими космічними агенціями світу. Для цього НАСА планує запустити у космос платформу Гейтвей. Така платформа дозволить нам здійснювати запуски на місяць просто з орбіти. Це звільнить нас від стартів із землі, розширить мобільність та дозволить нам довше використовувати існуючу інфраструктуру. Головна мета збудувати космічну станцію на місяці. Проте для цього доведеться провести низку серйозних досліджень, зокрема, з'ясувати реакцію людського організму на тривале перебування у відкритому космосі. Відомо, що американське космічне агентство вже готується до нової місії, проте дату її старту поки не розголошує.